А, ти світ бачив, і чи вже ти показував? Дивив світ. Чого? Угу. І я так думаю. Поберегись. Світ яркий, я тобі показав. І в салоні теж зліг. Испытую, потом скину видео. Испытаюсь, но я не поломаю. Надо хоть побалакать. Ну, да, я звук пишу, а ну попробуй закрыть одну дырочку, побазарить, и другую. Как оно было записано? Раз, два, три, четыре, пять, вышел зайчик. Ну, давай другую. Так, закрываем другую дырочку. Раз, два, три, четыре, пять. Вышел зайчик, погулять. Ну, значит, будет интересно на динамике. Если интересно, оно будет... Ну да, будешь динамик, в динамиках тоді. Если это оно так, может... Ну, я десь у відеообзорах дивився, то да, кажуть, що із стереозвуком, типа, знімають. Ну, то, що, значить, ото воно глюче, ото бігає, воно мені даже смисла нічого. Да, але настроїв, ото сфоткав, да. Я ж все одно не буду гратися в оці всі настройки. Зайшов, сфоткав, зайшов, відео включив і все. Да. Главное, щоб знімав і не цей. Да. І батарею, якщо що, куплю ще одну, та й не буду паритися. Зайку включаю, все, щоб ти не змерз, бо ти взагалі. Ні, так уже мені нормально. Я не знаю, що змінити. Музика, так свіженько, я ж бачив, які вихідних як дадуть. Ой, ну приймаєш, буде нормальний часочок, може взагалі не, я ж наче